Дзеркальне розведення військ готують на Донбасі. Військові відійдуть на позиції 2016 року. Обидві сторони конфлікту відступлять по кілометру, але ця відстань дозволить українським бійцям легко повернутися назад у разі, якщо незаконні збройні формування зірвуть розведення сил. Переконують народні депутати з Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вони побували на передовій та перевірили, як триває підготовка. Парламентарі відвідали станицю Луганську, де вже відбулося розведення. Побували й у Петрівському, що на Донеччині. Там воїни майже на 98% готові до розведення військ. Бійці практично не відходитимуть, а лише зроблять так звану дугу, отримавши тактичну перевагу. Складніша ситуація у Золотому на Луганщині. Там ще тривають інженерні роботи, військові облаштовують нові можливі позиції. Під час поїздки представники особисто спілкувалися з жителями Золотого, волонтерами, військовослужбовцями. Місцеве населення підтримує розведення військ. Всі хочуть миру, хочуть повернутися до нормального життя. Війська готові відтягнутися на вказані позиції. І що стосується Петрівського, то там ми не говоримо взагалі про населені пункти. Там розведення відбувається на відкритій місцевості, на полях. Тому місцевому населенню те, за що ми переживаємо всі, ніякої загрози не несе. Нове відведення військ на Донбасі було заплановано на 7 жовтня, однак відкладено через ворожі обстріли. Нині у Золотому тихо лише першу добу. Сторони ж можуть відійти на кілометр після 7 діб цілковитої тиші. Відведення повинні зафіксувати та підтвердити представники ОБСЄ. Далі утвориться так звана «сіра зона», яка фактично буде не підконтрольна нікому. У селищі Катеринівка поблизу Золотого після розведення залишаться 122 будинки. Безпеку мирних жителів гарантуватимуть українські правоохоронці. Наряди поліції та Нацгвардії патрулюватимуть цілодобово. Проте в українській добровольчій армії не довіряють обіцянкам влади та вже заявляють, у разі відведення Збройних сил України їхні позиції замінять тисячі добровольців. Однак учасник бойових дій та позаштатний консультант комітету Юрій Федоренко переконує, зради українських інтересів не буде, тож закликає усіх до єдності. Наші військовослужбовці зможуть забезпечити безпеку лінії і попередніх своїх позицій в найкоротший термін. Тому, товариство, сумнівів немає. Потрібно рухатись вперед, закінчувати війну. І всі кроки, які зараз вживає влада, вони зорганізовані на те, щоб перевести конфлікт, який відбувається відкрито, все-таки в дипломатичне русло і нарешті закінчити війну. Українська армія здатна підтримати сприятливі умови для стримування агресора та забезпечення переговорного процесу у нормандському форматі, переконує начальник Генштабу Збройних сил України Руслан Хомчак. Аби завершити збройний конфлікт в політико-дипломатичний спосіб, необхідна зустріч лідерів України, Росії, Франції та Німеччини, що має відбутися у Франції у найближчі місяці. Там буде чітко визначено подальший план дій. Проте у Генштабі вже назвали умови завершення бойових дій на Донбасі. Це звільнення усіх українських полонених, повне взяття під контроль Україною окупованих територій та державного кордону з Російською Федерацією. Державне оборонне замовлення в центрі уваги парламентарів. У Верховній Раді під час засідання круглого столу народні депутати та експерти обговорили спрощення процедури закупівель в оборонній сфері. Учасники заходу наголошують, укладання контрактів держзамовлення озброєння для армії та силовиків має великі корупційні ризики. Здебільшого це пов'язано з відсутністю реєстру виробників продукції та фіксованої вартості товарів. Серед інших ризиків експерти називають надмірну засекреченість держоборонзакупівель, адже понад 90% усіх контрактів укладається таємно. Аби реформувати систему, учасники заходу пропонують відкрити інформацію в частині закупівель оборонної сфери, запровадити ринкове формування цін та на законодавчому рівні затвердити критерії державного оборонного замовлення. Ми представляємо цей законопроект, що змінить оборонні закупівлі вперше. До цього це були фактично концептуальні засади, і після реалізації даного законопроекту закупівлі в сфері оборони вже ніколи не будуть такими, як вони були раніше. Це найслабше місце, це саме закупівлі. Лише от закупівлі мають 25% рівень доброчесності по цьому індексу.
Посилити владу керівника Державного бюро розслідувань, аби очільник ДБР самостійно керував установою, не розподіляючи повноваження із заступниками, як передбачає чинне законодавство. Таку пропозицію розглянули на засіданні Комітету з питань правоохоронної діяльності. Відповідний проект закону вніс на розгляд парламенту президент Володимир Зеленський. Окрім того, документ пропонує дозволити директору бюро притягати до дисциплінарної відповідальності працівників за висновком відповідної комісії. Наразі ж таке рішення ухвалюють без участі директора. Ще з початку творення 2016 року ви бачите, що вже практика показує нам, як ви знаєте, практика найкраща – це те істини про те, що є всесистемні і глобальні питання, які стосуються діяльності даного органу. Запропоновано президентом України змінити правовий статус Державного бюро розслідувань як державний правоохоронний орган, а не центральний орган виконавчої влади, як це має місце на сьогодні, на який покладаються вище зазначені завдання. Друге, це уточнити порядок затвердження організаційної структури Державного бюро розслідувань, а також порядок утворення його територіальних управлінь. Ухвалити у першому читанні відповідний законопроект рекомендують у комітеті. Водночас у сесійній залі розглянуть і альтернативний законопроект. Його автор Олександра Устінова зазначає, ініціатива передбачає повне перезавантаження діючого складу ДБР та призначення нових представників на конкурсній основі із залученням міжнародних експертів. Максимально посилити захист родичів-викривачів корупції планують у Комітеті з питань антикорупційної політики. Там триває підготовка законопроекту щодо викривачів корупції до другого читання, аби вже наступного пленарного тижня документ розглянули у сесійній залі. У редакції законопроекту у першому читанні пропонувалося надавати захист лише близьким родичам, які проживають в одному помешканні з викривачем. Однак народні депутати вважають, що коло близьких людей необхідно розширити для максимальної безпеки та скасувати норму щодо спільного проживання. Грубо кажучи, якщо там, наприклад, мати, яка не проживає поруч із декларантом, не вважається внаслідок цього членом сім'ї, але продовжує бути близькою особою, вона заслуговує захист? Здається, що да. Якщо ми переходимо тут від визначення близьких осіб до членів сім'ї, то фактично ми навпаки звужуємо коло тих, кого потенційно можна захищати. Законопроект гарантує й повну анонімність, а також юридичну та психологічну допомогу, як для викривачів, так і для їхніх родин. Нагадаємо, що відповідно до проекту закону, викривачем може бути лише людина, яка безпосередньо працює на підприємстві чи надає йому послуги, тобто володіє достовірною інформацією, а не переказує чиїсь припущення. Для анонімності повідомлення та безпеки громадян, що володіє таємною інформацією, буде запроваджено онлайн-платформу. Туди можна завантажити дані про недобросовісного колегу або роботодавця. Цей онлайн-аккаунт буде захищений, аби хакери не змогли перевірити, з якої саме адреси надійшла інформація. Крім того, документ передбачає грошову винагороду за викриття корупційних злочинів у межах 10% відшкодованих державі збитків. При цьому максимальна сума винагороди – 12,5 мільйонів гривень. Ні подвійному оподаткуванню. У Комітеті з питань інтеграції України з Європейським Союзом рекомендують Верховній Раді ратифікувати міжурядову угоду України та Кіпру про зміни до Конвенції про уникнення подвійного оподаткування та запобігання податковим ухиленням стосовно податків на доходи. Документ був підписаний ще 2015 року. Аби він запрацював, потрібна ратифікація парламенту. Угода передбачає нові умови оподаткування пасивних доходів, ставки для яких буде підвищено. Пропонується збільшити розмір ставки оподаткування процентів з 2% до 5%, що відповідає загальній практиці середньоприйнятій в країнах ОСР. Вносяться зміни щодо оподаткування доходів від відчуження часток у компаніях, питома вага вартості нерухомого майна, в яких складає більше 50%. Зараз такі доходи оподатковуються по місцю знаходження резидента, тобто відчужувача, в даному випадку це Республіка Кіпр. Після прийняття цього протоколу доходи будуть оподатковуватись в Україні в випадках, коли більше 50% вартості усього майна, активів таких компаній, українських, частка нерухомості буде перевищувати цей відсоток. Спростив
спростити процедуру об'єднання територіальних громад, рекомендуватиме Верховній Раді Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Відповідний законопроект розглянули на засіданні. Документ передбачає, що ОТГ створюватиметься виключно за перспективним планом. Це просторове розміщення майбутніх спроможних громад у межах їх добровільного об'єднання. Такі документи, як і нині, розроблятимуться в обласних державних адміністраціях та затверджуватимуть у Кабінеті міністрів. Натомість процедура більше не передбачатиме етапу схвалення перспективних планів обласними радами. Обласні ради, на жаль, частково, будемо чесні, провалили цей процес, тому що вони пішли в політику, в місцеву, і просто інтересами людей в громадах з них то. Політичні приймаються рішення, коли не завжди прагматичний розрахунок, значить, є в основі, і часто на сесіях обласних рад ті пропозиції, які подаються на сесії, часто після схвалення обласною радою набувають інших змін. Реформа децентралізації стартувала в Україні 2015 року. За цей час вже об'єднались понад 970 громад із 1600 запланованих. Завершити процес ОТГ влада планує до 2020 року. Після об'єднання гроші залишаються на місцях, відтак кошти спрямовують на потреби громад. А це розбудова інфраструктури та нові дороги. Зокрема, місцеві бюджети об'єднаних тергромад зросли у середньому втричі. Також гальмується процес міграції з маленьких населених пунктів до великих, адже створюються нові підприємства, а відтак з'являється робота. Також люди на місцях вже отримують рівні за якістю обласного центру послуги. Ліквідувати огорожі та конструкції, які перешкоджають доступу громадян до водойм. Такий проект закону у Комітеті з питань екологічної політики та природокористування рекомендують ухвалити Верховній Раді у другому читанні. На засіданні парламентарі розглянули запропоновані поправки. Документ врегулює питання доступу громадян до узбережжя річок, водойм, ставків та островів для загального водокористування. Голова підкомітету Зіновій Андрійович наголошує, якщо громадяни чи підприємці, набудувавши на прибережних захисних смугах парка, перешкоджають доступу інших людей до водойм, це стане підставою для припинення їхнього права користування землями пляжної зони. У разі ухвалення законопроекту власники мають провести демонтаж конструкцій протягом 2 місяців з дня набуття чинності законом. У законопроекті передбачається внесення змін до Водного кодексу України, Земельного кодексу України, Кодексу України про адміністративні правопорушення законів України, а саме про місцеве самоврядування в Україні та місцеві державні адміністрації. Ним забороняється обмеження права загального водокористування в зв'язку з наданням прибережних захисних смуг, пляжних зон в користуванні юридичних або фізичних осіб. Розшириться положення водного та земельних кодексів щодо забезпечення безперешкодного і безоплатного доступу до узбережжя річок, водойм та островів для загального водокористування. Близько 21,5 тисячу гривень. Саме такою може бути оплата праці українських вчених. Це передбачено змінами до закону про наукову і науково-технічну діяльність. Ухвалити документ у другому читанні рекомендують народним депутатам у Комітеті з питань освіти, науки та інновацій. Виплати становитимуть 11 прожиткових мінімумів, які наразі становить 1936 гривень. З часом ця сума зростатиме. Перерахунки здійснюватимуться з 1 січня кожного року. Наразі ж, згідно із законом, науковці отримують подвійну середню заробітну плату, яка зафіксована у державі. Вирішили все-таки піти по універсальній нормі, яка не є бездоганною, але яка існує сьогодні в усіх законах. Прожитковий мінімум. Не мінімальна заробітна плата, вона скасована в усіх законах. Не зарплата по промисловості, яка в чинному законі працює, а прожитковий мінімум. Медійний кодекс України планують створити у Комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики. Документ має визначити чіткі орієнтири, яких усі журналісти мають дотримуватися при виконанні професійних обов'язків. На засіданні комітету обговорили план роботи до кінця року. У найближчі місяці парламентарі працюватимуть і над створенням законопроєктів щодо аудіовізуальних послуг та фінансування електронних ЗМІ. Окрім цього, народні обранці розглянуть документ щодо охорони культурної спадщини та
переміщення культурних цінностей через державний кордон. Його вже розробляють у профільному міністерстві. Наприкінці жовтня або ж на початку листопада відбудеться й виїзне засідання комітету на Волинь. Депутати хочуть оцінити місцевий стан музейництва та проаналізувати розвиток мистецької освіти.